Сьогодні виноград велике свято, сьогодні місто відзначає свою 754-ту річницю як міста. І з нагоди цього свята в гості запрошено прославлених ветеранів київського «Динамо», людей, футболістів, відомих на цілий світ. І з нагоди цього проводимо прес-конференцію для засобів масової інформації. Сьогодні на нашій прес-конференції присутні, мабуть, старші всі пам'ятають, хто Володимир Мунтян, семикратний чемпіон Радянського Союзу, заслужений майстер спорту, дуже, дуже довго це можна перераховувати. Представника Виноградівщини київського «Динамо» Василь Рац. Володимир Безсонов. Всі вже прекрасно, чудово пам'ятаєте це прізвище цього гравця. І представник від міської влади Василь Васильович. Мабуть, розпочнемо Володимир Федорович з вас. У нас не хотіло б просто, щоб ви сказали кілька слів про Федерацію ветеранів, про цих людей, які, закінчивши футбол, не провалили, а сьогодні вони приїжджають в міста нашої країни для того, щоб люди побачили їх сьогодні, через стільки-то років, які вже вони закінчили великий активний футбол, але з футболом не провали, і вони залишаються в футболі і до сьогоднішнього дня. Володимир Федорович, спасибо большое. Друзі мої, дуже приємно з вами зустрітися. І, як на правах старшого, якому вже не за горами 70, де сидять молодежь. Плюс ще возглавляє нашу організацію ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ». Мені дуже приємно тут знаходитися. Всьому нашому колективу, не тільки мені. Ми благодарні організаторам, будемо говорити, цього праздника. Собственно говоря, праздник у вас традиционный, ежегодный, вы отмечаете этот праздник. Ну и огромное спасибо, кто организовал этот матч. Для нас очень приятно, для ветеранов это особенно приятно, потому как мы с удовольствием принимаем участие в этих мероприятиях, потому как, во-первых, ты выходишь на футбольное поле, ты встречаешься с мячом, ты встречаешься с соперником. Ну и, конечно, болельщики, которые помнят, им огромное спасибо за то, что они действительно нас помнят. Конечно, после таких матчей, как вчера, особенно не проведешь праздник, матч футбола, который, так сказать, оставил не самое приятное впечатление. Но это футбол, никуда ты от этого не денешься, поэтому мы находимся на этой земле, на земле Закарпатского региона. Виноградского района, город Виноград, значит, который вырастил землю таких классных футболистов, да и хороших ребят. Михаил Коман. Закарпатский край вообще воспитал огромное количество хороших футболистов, без которых я даже не представляю, собственно говоря, Киевская «Динамо», которая возрождалась, родившаяся тогда, в 27-м году, на следующий год будет 90-летие отмечать футбольный клуб «Динамо Киев». Значит, и огромную лепту внесли футболисты из Закарпатского региона. Это огромная благодарность от нас всех. Царство Небесное того нет, мы всех помним. Ну и хотелось бы, чтобы сегодняшний праздник он удался на славу. Спасибо. Василь Карлович Рац, вихованець саме виноградівського футболу. Він сьогодні вийде, як і 30 років тому, в футболці київського «Динамо». Срібний призер чемпіонату Європи, тобто учасник чемпіонату світу, прекрасний виступ, ми пам'ятаємо, 84-й рік, срібний призер 88-го року чемпіонату Європи. Василь Карлович, ви сьогодні більш багато часу перебуваєте вдома на Закарпатті. Що для вас є ці зустрічі з товаришами, з якими ви виходили багато-багато років на футбольне поле,
коли сьогодні ви міняєте футболку Київського Динамо, разом з ними виходите? Ну, останні декілька років я більше часу перебуваю в Україні, в частності в Києві і в Закарпатті. В Закарпатті, не знаю, чому, може це вже з возрастом, може просто якось по-іншому переоцінюю життя, але мене дуже тягне в Закарпатті. Я дуже люблю їздити машиною, коли проїжджаєш перевали траса Чоп-Київ чи Київ-Чоп, і кожен раз бачу цю красу, цю природу, і завжди своя краса. Будь-який період року дуже красиво, і люди зовсім інші, як в Угорщині. Я 25 років там прожив, рідко приїжджав, і тому я думаю більше часу знаходитись в Україні і більше, ще більше в Закарпатті, тому що цей край виноградівський, я в'їздив останні ці роки, в'їздив багато сіл, міст України, в частності і в Закарпатській області. Я можу сказати, і мої друзі теж, хто побували, що Виноградово – це саме прогресивне місце. Це западне місце, таке місце, яке мають стремитися всі наші місця для того, щоб Україна була такою, якою має бути. Цей матч для мене дуже важливий. Я перший раз граю за ветеранів іменно тут, на цьому стадіоні. Колись я років 35 чи навіть не пам'ятаю, грав матчі, коли мені було там 12-14 років. З хлопцями я регулярно граю, тому що з лютого місяця Федерація футболу України офіційно представила збірну ветеранів України. Ми теж їздимо в різні точки України, в зону АТО, часто граємо з хлопцями, які приїжджають з війни, грають, ми з ними спілкуємося. І те, що розказують для них, це ми граємо в футбол, ми не можемо йти туди воювати. Вони воюють, вони не можуть грати в футбол так, як говорять ці хлопці, що вони дуже раді, коли ми виходимо на футбольне поле, вони грають проти нас, проти тих, яких тільки по телевізору бачили, фотографії, автографи. Це дуже приємно, тому що ми робимо хороше діло. І я говорю, що після цих матчів хлопці заряджаються на декілька днів. І думаю, що в Виноградові, тобто сьогодні праздник, день міста, не знаю, думаю, що перший раз збір на це Динамо Київ ветерани приїхали. Я думаю, що болівники тих хлопців, яких тільки по телевізору бачили, вони побачать вживу. Трошки роки пройшли, але все рівно пам'ять. І мені Іван Матрудич питав від мене вчора, говорить, ну якщо прийдуть, можна буде там після гри, може сфотографувати ще автограф. Я говорю, як, звісно, можна. Буває, що ми на матчі йдемо після гри, півгодини заходимо, щоб зайти в роздівалку, тому що і діти, і дорослі, і бабушки, і дедушки, всі перед ідуть, вони раді, що ми приїхали, а для нас це радість людям добре робити. Ми коли грали в футбол, ті часи, теж 80-ті, ми грали для людей, тому що ми чувствували, бачили, як вони раді, коли ми перемагали. Зараз дуже важкий стан в Україні, і тому я теж розочарований збірною України, тому що хлопці, навіть якщо вони не пройшли далі, ну, вони мали викластись на 100%, тому що люди, мільйонна аудиторія, ті люди, які воюють, вони дивились, вони чекали від збірної нашої ігри, вони не показали. Це дуже сумно, тому що такі країни, як Ісландія, як Албанія, як Хорватія, любі ці команди, Ірландія, той дух показували, вони раді того, що національні. Тому ми приїжджаємо із задоволенням, всі регіони приїжджаємо, тому що приносити в цей час людям приємні часи – це дуже-дуже добре. І тому я хотів привітати місто з цим праздником.
бажати здоров'я і щоб чим скоріше війна закінчилась, щоб і Закарпаття в Україні чим скоріше процвітало. Володимир Бессонов, колись метр з українського тренерського складу, ще радянського, Валерій Лобановський, він привозив завжди перед стартом чемпіонатів Радянського Союзу, Динамо Київ, на кілька днів в Закарпаття. Хоча він на кілька днів. Як він це казав, ну я таке для фарту. Ви приїжджаєте тоді у складі представленої команди. Які враження у вас взагалі залишилися від Закарпаття і чи задоволені ви приїжджаєте знову в наш край? Дуже. Мені подобається тут стол. Необычно и по вкусу, и вообще по приемам. Я хочу поблагодарить. Я первый раз на этом стадионе играл в 74-м году. О, вот на этом? Да, в 74-м году сборная юношеская базировалась в Ужгороде. Ну, естественно, мы играли в Куст, Берерово, Мукачи. На этом стадионе в 74-м году еще у меня. Я думаю, що це було на пластмасовий пускор, ще за все. Але в Ленінграді. Після цієї гри взяли сюди одразу в київське житло. Я хочу поблагодарити міські, Влад, ті, які принесли нас на цей праздник, годовщину вашого міста. Я знаю, що тут прекрасні люди. Прекрасный город, который мы успели посмотреть даже чуть-чуть. Ну а природа и все остальное, конечно, тут не сравнимо с чем, конечно. Мы часто были здесь, в Ужгороде базировались, сборы проводили. Но хотелось бы пожелать и людям, и целому городу процветания, здоровья, счастья, радости, успехов, ну и, естественно, и мира. Всі наші ненькі України. Вася говорить, йому здесь нравится, как он едет на машине, природа. Конечно, Вася. По Киеву попробуй приехать. Машину тоже едет. Ты вырывай, да. Он как вырвется из Киева. Федорович, когда я въезжаю уже в город, меня уже трясет. Уже ну, все, так хочется выезжать. Раньше, когда ты еще не играл, когда мы ездили там, две машины едут по Киеву, по Крещатику. И все знают друг друга, да? Мунтян или Бимба там, народ. Я говорю, троллейбус. Мунтян, 0007. А Самойлыков, да, едет на Чайке ее, его. Что за машина? Там машины без номеров впереди, это правительство какое-то, зеленый свет везде. Он приехал на следующий день, ему приходят, звонок в квартиру, говорит, Вижу Федорович, будьте добры, вы можете завтра номера эти сдать? А нет, машину! Машину! Я сама проехал и сняли охрану. А потом все спецкие едут. А никого нет. Так что, Вася, ты прав. Ты прав. По таким местам... Я думаю, и я бы согласился на машину. Но так, сегодня в місто Виноградове залетало 11 заслуженных мастеров спорта. Кроме того, я мастер спорта международного класса, мастер спорта. Василь Васильевич, как вам удалось залучить в эти гранды украинского футбола, радянского футбола? Сегодня невеличке местечко на Закарпатті Виноградове. Ну, по-перше, я хочу всех привітати. Гравців київського «Динамо» Виноградові, повинен сказати, що зустрівшись з Володимиром Федоровичем, зразу ми почали згадувати, Володимир Федорович вже теж був у Виноградові, вже у якості тренера, перед виїздом на роботу за кордон, виступав в промкомбінаті перед болівальниками. Василь Карлович, його не треба представляти, і оказується, і... Бессонов теж був. Тобто всі тут свої. Щось нового немає. Всі розпочинали шлях у футбол через Виноград. І ми раді знову вас бачити. Ні, Василь Васильович, трошки ми постаріли, а ну, так все нормально. Тому я знову таки радий всіх вітати вас у Виноградові. Василь
Надіємося, що сьогоднішній футбол це буде дійсно святом футболу. Яким чином? Це завдяки і депутату обласної ради, який у нас активно підтримує футбол Володимир Поляк. Це і голова Федерації футболу Закарпаття Іван Петрович Горан. Це і, безперечно, народний депутат, віце-президент голови Федерації футболу України Михайло Іванович Ланьо. Це завдяки їм, спільними зусиллями і з доброї волі гравців Київського «Динамо». Ми сьогодні маємо можливість зустрітись, поспілкуватись. І я думаю, що футбольне свято, яке сьогодні повинно відбутись, вдасться.